осторожно. Лента доступна драбина. Дорожка на ремонтном удобниче. Управление.
Осторожно. Дверь зачиняется. Улица Папанина.
Вокзал Бобруйськ. Осторожно. З'їзд зачиняється. Наступний припинок. Вулиця Интернациональная. Уважаемые пассажиры, на посадочных пляцовках не наближайте сюда автобуса, покуль він цалком не спинився. Припинок. Вулиця Интернациональная. Осторожно. Наступний припинок. Кінотеатр Мір.
Припинок. Стадіон. Осторожно. Двері зачиняються. Наступний припинок. Кінотеатр «Товариші».